Їхали на Олімпіаду звичайними спортсменами, а повернулися легендами, повноцінними учасниками головних змагань чотириріччя. Одеські олімпійці приїхали додому. Зустрічали рідні та близькі їх ще з аеропорту з квітами та кульками. Привітав спортсменів також і Сергій Гриневецький, голова Одеської обласної адміністрації. Він зазначив, що Одещина дотрималась своїх традицій та хоч одну медаль з ігор у Токіо, але привезла. Обласна рада нагородить срібну призерку Олімпіади, титуловану каратистку Анжеліку Терлюгу премією розміром у 500 тисяч гривень. Я дуже вдячний нашій команді і безпосередньо срібній призерці за те, що ми не порушуємо традиції, хоч одна, але медаль на Одещині є. Ми вітаємо Анжеліку Терлюгу. Анжеліка Терлюга зізнається, для неї цьогорічні ігри стали піком її кар'єри. Покидати татамі вона не збирається, але інші медалі вже ніколи не порівняються зі срібною медаллю Олімпійських ігор. Хоча усвідомлення здобуття білого золота прийшло до спортсменки не одразу. Перша емоція після оголошення результатів – розчарування. Розчарування і боль. Якщо б ви проіграли фінал Олімпійських ігор і победу одержала б ваша суперниця, ви б не розстроїлись? Конечно, я расстроилась. У меня была боль, опустошение, разочарование. И уже только через там несколько дней, когда я смогла со своими близкими пообщаться, увидела, как для других людей это было важно, какие пережили они эмоции, как много стоила эта медаль, как много я прошла для того, чтобы она у меня была. Только тогда меня начала отпускать по чуть-чуть эта боль и разочарование, и приходить радость и гордость за то, что я зробила. Медаль Терлюги має ще більшу вагу і ціну з урахуванням того, що на наступних Олімпійських іграх карате не буде.